основною сировиною для виготовлення нашої продукції є солод, який виробляємо із власного ячменю. Найкращі врожаї ячменю ми подаємо для замочування, солодування і висушування на власній солодовні. Раніше неодноразово стояло питання про закриття невеликих солодових цехів, та як була висока собівартість солоду. І багато заводів закрили свою солодовню. Але наш керівник Торіан Степан Матвійович прийняв інше рішення. Він прийняв рішення далекоглядне провести реконструкцію і модернізацію цеху. Це дало можливість насамперед зберегти багато робочих місць для людей, збільшити потужність цеху і покращити якість виготовленого солоду. А для того, щоб процес приготування солоду став менш затратний, при технологічному процесі висушування солоду ми використовуємо теплову енергію по від спалюванні брикетів по ініціативі Степана Матвійовича. Солом'яні брикети ми виготовляємо із відходів при збиранні зернових на спеціальних установках. Маючи солом'яні брикети, ми можемо отримувати із них теплову енергію. І це є для нас альтернативне паливо, і ми можемо обходитися без природнього газу.